одна з фракцій вийшла з коаліції, я можу тільки поспівчувати їм. Треба вміти нести політичну відповідальність. Але ми не дамо країну кинути в вирій нестабільності, хаосу, відсутності зовнішньої підтримки, відсутності реформ, економічної і політичної дестабілізації. Зараз саме важливе для мене, як для прем'єр-міністра і для кабінету. Не дивлячись на все, що було наговорено в парламенті під час звіту уряду членами парламенту і членами парламентської коаліції, не просто як прем'єр, як людина, я їх вибачаю. І звертаюсь до президента, до його фракції і до всіх здорових і демократичних сил. Перегорнули сторінку. Ми не маємо права допустити жахливого сценарію розпаду країни і не маємо права повторювати помилки 2005 року. І президентська фракція, і президент, і багато з нас тут присутніх, всі дуже добре пам'ятають, чим це закінчилось 10 років тому. Зараз ситуація набагато складніша. Набагато. Тому всі повинні взятись за руки, забути про минулі образи, взяти в себе всю відповідальність за долю країни і йти, і йти, і йти вперед. Іншого варіанту і рецепту просто немає. Моя рука простягнута президенту Порошенку і його фракції. Не тільки моя, але й всієї фракції «Народний фронт», яка є разом з президентською фракцією основою коаліції і основою змін в країні. Не треба звертати увагу ні на які рейтинги. На рейтинги треба дивитися перед виборами. Просто відкласти в сторону. Забути про політичний шантаж. І змінити правила української політики. Вона повинна бути європейською. Бажано перестати брехати і перекручувати цифри і факти. Це як перший крок. Другий крок. Якщо ми щось неправильно робимо, я це визнаю. Скажіть, як зробити краще? Я не чув ні однієї пропозиції. Під час розгляду питання про відставку уряду, яка не відбулась. І я дозволю собі пояснити, чому вона не відбулась. А що далі? Що далі? Якщо б вони набрали необхідну кількість голосів. Де наступний кабінет? Де програма? Де більшість? Що далі? І тому вистачило, я так розумію, або політичної доцільності, або мудрості усвідомити те, що після вівторка середа. І думати треба не на один день, а думати треба на майбутнє. Вихід з коаліції, зрозуміло, що в них провалився перший план. Перший план був який? Відставили уряд, зрозуміло, що новий уряд вони не в стані були би сформувати. І дострокові вибори. Запал виборів. Другий план, давайте розвалимо коаліцію і також будемо реалізовувати ідею про дострокові вибори.
Я проведу сьогодні консультації з радикальною партією. Ще раз поговорю з президентом, з керівником його фракції. Треба прибрати емоції. Вони ні до чого. І рухатись далі вперед.